Я боюся втратити того, кого люблю. Раптом накрило. Подкаст про те, як ми переживаємо стрес, травму і життя в режимі виживання. Ви боїтеся втратити тих, кого любите, і цей страх може жити тихо роками і активуватися в одну мить. Особливо під час війни, коли кожне повідомлення чи дзвінок може змінити все. Мене звати Олена Дерень, я психологиня і психотерапевтка в студії Сенс. Працюю в методах КПТ, гештальт-терапії та EMDR і спеціалізуюсь на роботі з дорослими та підлітками. Пригадайте, коли ви ловили себе останнього разу на тому, що не можете розслабитись, бо очікуєте дзвінок чи погані новини. Страх втрати – це є базовий інстинкт, пов'язаний з нашою прив'язаністю. Коли ми любимо, ми вплітаємо когось в нашу власну нервову систему. І страх втрати не можна прибрати, але можна навчити себе жити поруч із ним, не згоряючи від нього. Тому страх втрати – це не патологія, а ознака того, що ви людина. Ми боїмося втратити не просто тому, що когось любимо, а тому, що коли ми прив'язуємось, нервова система починає сприймати цю людину як свого. І ця людина стає частиною нашої системи безпеки. Тоді її відсутність сприймається тілом як небезпека. Тож прив'язаність є кількох типів. Люди з безпечною прив'язаністю можуть сумувати, вони можуть тривожитися, але при цьому всередині знають, що мене можна залишити, і я це витримаю. Вони вміють плакати, вони вміють відпускати і будувати нові зв'язки, бо вони мають досвід, що близькість не завжди закінчується болем. Люди ж з уникаючим типом прив'язаності, вони схильні до емоційного віддалення. І коли відчувають загрозу втрати, вони замикаються. Наче нічого не відчувають, займаються справами, залишаються зі спокійним обличчям, з таким покерфейсом, але це є захист. Колись їх біль був настільки сильним, що тепер вони захищаються від нього і від почуттів. І зовні виглядають сильними, хоча всередині відчувають втрату. Просто проживають її мовчки. Я хочу навести приклад зі своєї практики і також хочу зазначити, що всі деталі цього прикладу є змінені або узагальнені заради збереження конфіденційності історії клієнта. Один мій клієнт часто казав, що я не розумію, що зі мною відбувається, просто нічого не відчуваю, навіть в моменти сильного болю. Йому було важко назвати емоції в момент складних подій. І ми виявили, що колись це було способом виживання, бо емоції робила його занадто вразливим, а байдужість давала відчуття контролю. І коли в терапії поступово з'явився досвід безпечного контакту, емоції почали повертатися в життя цього клієнта поступово, так ніби після довгої сплячки. Люди з тривожним типом прив'язаності переживають втрату найгостріше. Навіть у стабільних стосунках вони можуть відчувати загрозу. І в моїй практиці теж був досвід. Історія моєї клієнтки була такою, що вона перевіряла телефон багато разів на день і постійно шукала причини написати або подзвонити своєму чоловіку. І якщо він не відповідав їй, то в неї очікування означало не просто те, що, можливо, він зайнятий, а що сталося, мабуть, щось жахливе, і тепер я покинута. І в терапії ми поступово відокремлювали реальність від старого досвіду, коли вона була дитиною, прохала про увагу, але залишалася без відповіді. Контроль не лікує страх втрати. Він лише виснажує людину. В якийсь момент страх втрати перетворюється на страх життя. Під час війни наш страх втрати стає майже постійним фоном, бо ми живемо в умовах невизначеності. Мозок не має змоги розслабитися, він постійно в напрузі. І ми чекаємо новин, дзвінків, сирен. І навіть коли все тихо, тіло не вірить у спокій. Кожен день війни – це нагадування, що втратити можна будь-кого, будь-коли і будь-що. Можна втратити дім, стосунок, роботу, здоров'я, близьких. Тому природньо, що нервова система живе в режимі очікування на катастрофу. І коли світ небезпечний, будь-яка відстань, затримка дзвінка чи тиша в чаті сприймається як загроза для цілої системи. Один мій клієнт встановив усі можливі новинні додатки і отримував десятки сповіщень на день. І він казав: мені здається, що якщо я не перевірю чати, то щось жахливе може трапитись. Так він утримував ілюзію контролю. Новини допомагали уникнути болюче відчуття безпорадності.
Постійний потік новин, сирени, повідомлення від фронту тримають нервову систему у стані настороженості. Мозок не встигає повернутися у спокій, і будь-яка тиша між повідомленнями сприймається як небезпека. Особливо це помітно в тих, чиї близькі воюють. Тиша від людини на фронті – це не просто пауза, це очікування, у якому тіло буквально завмирає. І кожен звук телефону викликає занепокоєння і напругу. Важко зосередитися, сон тривожний, а коли зв'язок нарешті повертається, то приходить полегшення, яке змішується з відчуттям провини. Воно звучить на думках, що я тут живу, а він там воює. І це виснажує, бо нервова система постійно живе між ще живий і раптом вже ні. І водночас варто пам'ятати, якщо ми не можемо вплинути на війну, ми можемо хоча б дати тілу сигнал безпеки, дихати, бути поруч з тими, хто живий, нагадувати собі, що зараз я є в спокої. Бо страх втрати не можна прибрати, але можна навчити себе жити поруч із ним, не згораючи від нього. Часом страх втрати перетворюється на страх самотності, бо втратити когось означає залишитись самому, і мозок робить усе, щоб цього не сталося. Тримається за стосунок, за знайомий біль, за звичний хаос, лише б не зустрітися із самотністю. В моїй практиці була клієнтка, яка не уявляла своє життя без партнера. Навіть попри те, що він часто її знецінював і принижував, і вона казала, що я не можу сама, він хоча б поруч, і, знаєте, люди живуть в ще значно гірших стосунках. І в терапії вона поступово усвідомила для себе, що спокій без страху теж можливий. Чому ми це робимо? Бо самотність для людини – це не просто дискомфорт, для мозку це є небезпека. І так він запрограмований еволюційно. Залишитись без зв'язку означає не вижити. І навіть якщо зараз ми дорослі, ми маємо роботу, маємо друзів, усвідомлення себе, то у стресі спрацьовує та сама стара програма. Краще з будь-ким, тільки не самому. Тому ми часом залишаємося навіть у токсичних стосунках, бо краще бути разом і страждати, ніж залишитись наодинці з власним страхом. Але справжня близькість – це здатність залишатися поруч добровільно, не з тривогою, а з вибором. І іноді, щоб справді зустрітися з кимось, спершу потрібно зустрітися із собою. Буває, що небезпека вже минула, а тіло все ще живе, так ніби вона триває. Мозок пам'ятає, що вже можна розслабитись, але нервова система не вірить в це. Це і є прояв комплексного посттравматичного стресового розладу, або скорочено КПТСР. Це стан, коли режим виживання не вимикається. Навіть у безпеці тіло поводиться так, ніби небезпека триває, і тоді воно залишається в напрузі, наче чекає удару, і спогад про втрату або жахливі моменти можуть вспливати у снах, в звуках, в запахах. Флешбеки повертають людину в момент болю. Це не просто погані сни і не про те, що ти себе накручуєш. Це спосіб психіки сказати, те, що сталося, було надто великим, надто сильним для мене, і я досі намагаюся це опрацювати. Коли тіло живе у постійній готовності до втрати, воно не дозволяє собі по-справжньому прив'язатися до когось знову. Бо десь усередині є переконання, якщо я відкриюсь, то знову буде боляче. І це блокує нашу здатність будувати нові стосунки. Тоді завдання терапії – не повернути людину в минуле, а навчити тіло вірити, що теперішнє може бути безпечним, що можна знову сміятися, планувати, любити, не знецінюючи того, що було, а визнаючи – я пройшов крізь це, і тепер я живу далі. Травма з часом перестає керувати, страх втрати слабшає і з'являється довіра до життя. Тож страх втрати можна прожити і зробити його менш болючим крок за кроком через турботу, зв'язок і новий досвід безпеки. У психологічній студії «Сенс» ми працюємо з клієнтами, які живуть у напрузі через страх втрати близьких людей. Або страх втрати стосунку, або страх втрати відчуття опори. Цей страх може проявлятися по-різному. Одні намагаються втримати навіть те, що руйнує, інші тримають дистанцію, бо бояться повторної втрати. І у терапії ми поступово допомагаємо розплутати весь цей страх. Робота з прив'язаністю допомагає відчути, що близькість може бути безпечною.
EMDR допомагає мозку опрацювати травматичні спогади, щоб минуле перестало втручатися в теперішнє. А когнітивно-поведінкова терапія допомагає помічати думки, що підживлюють біль. Наприклад, думка, якщо цей стосунок припиниться, то я назавжди буду самотнім. Ця думка підживлює біль. І можна її замінити на більш конструктивну думку, наприклад, на таку, що я зможу будувати інші близькі стосунки, коли буду до цього готовим. Групи підтримки дають можливість отримати досвід, що ви не одні і що поруч є інші, хто розуміє вас. З часом клієнт починає помічати. Страх втрати не зникає, але перестає керувати моїм життям. З'являється місце для життя, для стосунку і для спокою. І це вже не про як не втратити, а про як залишитись живим і присутнім, навіть тоді, коли щось змінюється. А ще є дуже проста, але глибока практика помічати опори. Коли відчуваєте тривогу або самотність, запитайте, що зараз мене тримає, хто зараз поруч, що в мені живе попри все, незважаючи ні на що. Можна буквально озирнутися навколо, побачити стілець, на якому ви сидите, відчути, як ноги торкаються підлоги і дати прожити собі це відчуття опори. Також прислухатись до свого тіла, до того, як воно дихає, і сказати собі вголос: ось я, ось мій простір. І ось є моє життя. Дуже цінно нагадувати собі, що безпека починається в тілі, тут і зараз. Ми не можемо уникати втрати, але ми можемо навчитися залишатися живими навіть після них. Ми боїмося втратити тих, хто для нас важливий, і саме тому важливо навчитися жити з ними тут і зараз, а не лише боятися їх втратити. В наступному відео ми з вами розберемо, як зрозуміти, чи у вас звичайний стрес, чи вже комплексний посттравматичний стресовий розлад, КПТСР. І які симптоми легко пропустити. Чому хронічна втома і проблеми зі сном можуть бути сигналом. Як виглядають напади провини і найголовніше, куди звертатися і чого чекати від перших сесій. З вами була Олена Дерень, психологиня студії Сенс. До нових зустрічей!